Чи можна вижити на українському? Про це поговоримо з нашою відчайдушною гостею, яка пішла на експеримент і на рік відмовилась від усього імпортного на користь українських товарів. Зустрічайте, Юлія Савостіна. Я відкрив таємницю, що коли Юля з'явилася в нас тут за лаштунками, всі так на Юлю. Так, ну що, жива, здорова, як виглядає? Що, скажи, будь ласка, чи можна вижити на українському, на українських товарах? Ну, я тобі хочу сказати, що в принципі можна, і мені це вдається. Вже 4 місяці вже пройшло. 4. Так. Але ж ще попереду... 8. Ще 8. Я очікую дві найстрашніші речі. Це перше – знайти зимову куртку, і друге – Зимове взуття? Ні, а друге, в мене закінчується парфум. Парфум український. Ні, в мене закінчуються ті, які були. А, ті, які були. Пропоную зараз подивитися сюжеті, як тобі вдається виживати на всьому українському. Це Юлія Савостіна, журналіст. Вона вже 4 місяці купує товари виключно українського виробника. Від початку експерименту життя Юлії кардинально змінилось. Перше, саме головне, я перестала бути шопоголіком. Дуже багато часу тратила на посещення торгових центрів. Зараз мені потрібно там плаття, я ще плаття там від производителя, то я гроші трачу, відповідно, тільки на плаття. По-друге, харчування журналістки суттєво покращилось. У мене завжди практично свіжа, здорова і місна їжа. Але є і певні труднощі з продуктами, психологічні. Із таких негативних, таких от странних моментів, перше, я, звісно, дико хочу бананов и апельсинов. Вообще просто апельсиновый фреш готова продать полуродину. Мне очень хотелось суши. Тіні, пудра, тональний крем і навіть туш. Уся ця косметика у Юлії від українського виробника. Це суттєво зекономило бюджет дівчини. От тільки з вітчизняним кремом для проблемної шкіри довелось попрощатись. Замінили його на французький. Експеримент експериментом, а здоров'я все-таки, дороже. У господарстві журналістка вже активно використовує українську побутову хімію. Якістю та ціною задоволена. Наші такі ж порошки стоять гораздо дешевше, по-моєму, 2-3 рази. До того ж, каже Юля, пральні засоби у нас без фосфатів та на мінеральній основі. Я її виварюю, все нормально. Твої просьби будемо тестуватися. Стирати біле. Після прання, на наше здивування, біле дійсно залишилось білим і без плям. Експеримент триває. Юля має намір протриматись на товарах українського виробника цілий рік. Юлю, що ми бачимо? Значить, тільки 4 місяці, ще 8, а ти вже здаєш позиції, вже перейшла на французький крем. Ну, це здоров'я. Я перепрошую, я б не могла так мати такий вигляд у вас зараз, якби була вся в прищах. А як же народні засоби, там, огірками обкладати обличчя, я не знаю. На жаль, ми живемо в мегаполісі. Українськими огірками. Українськими огірками, я боюся, що можна вкладатися, це буде ще гірше, ніж прищі. Більше поки що ні в чому не поступилося, нічого не перейшла? Ні, ні в чому не поступилося. Все інше українське. А саме зараз час максимуйте запитання від нашого спонсора, торгівельної марки Jacobs Monarch. До речі, якщо ви хочете поставити запитання, 494-1194, код Києва 044. Тож, скажи, будь ласка, чи знайшла ти для себе, можливо, такий український товар, від якого ти ніколи вже не відмовишся? Ну, я вже говорила в перший раз, мені дуже подобається шампунь один, по-друге, мені дуже подобається деякий одяг, от на мені суконька. Це українське? Так, так, так. І взуття українське? Це, так, це Кочаровське ательє, це Айна Гесе, причому це друга лінія, це те, що можна купити в магазинах за 500-600 гривень. 500-600? Так. Ну, тобто, ти так сказала дизайнерська, я подумав, там декілька тисяч? Ні, це друга лінія, яку можна зайти купити в магазині, будь-хто може зайти і зробити це. А, скажи, будь ласка, твій експеримент викликав дійсно великий резонанс у суспільстві. От ми побачили... Такий невеличкий. Резонанс є, тому що люди починають думати, що дійсно можна зекономити на чомусь, навіть фінансова вигода є. Чим ти порадиш користуватися для того, щоб зекономити? Можливо, з українським. Ми бачили пральний порошок український, ти кажеш, дешевший і найкращий. Так, остання знахідка, це в сюжеті, на жаль, не показали, але знімали. Це знайдений засіб для чищення, посуду. Да, називається сяйво, коштує 5,50. Це для чищення, це не для миття, це не гель. Ну, це не для миття, воно таке, як в дитинстві. Пам'ятаєш, у мами такий порошочок. Ага. Так. Скільки коштує? 5,50 вимиває для тих, хто працює в офісі, особливо актуально. Вимиває будь-який бруд, наліт з чашок, від кави, від чаю. Зараз... Я ж знаю, що всі заварюють чай кілька разів в офісі, знаю точно. Сама така. В тарячки всі люблять. Зараз сенсація, друзі. Ми обіцяли, що буде
мобільний телефон. Будь ласка, дай нам його. Так, ось він. Нещевна дівчинка, я сьогодні з телефоном прийшла в студію. Друзі, ось він, український мобільний телефон. На дві сім-карти. Я тримаю це чудо техніки в руках. Якщо не секрет, скільки таке коштує? Я дивилась на сайті, десь 600 гривень. Мені, 600 гривень? Так, да, мені привіз виробник безпосередньо. Ось подивіться, я натискаю, все працює. Що дивно. Меню як так, у відомого фінського виробника. Схоже, давайте зайду в меню зараз. Схоже на телефон такий, знаєте, часів десь початку 2000-х. Ось меню, подивіться. Тут у нас менюшка. Ніяких тут, звичайно, тобі сенсорних екранів. Все дуже просто. Але дуже зручно, коли ти якось виходиш з себе на роботі, і можна кинути об стінку, і не жалко. Все так, ж, ну що подивимось. Ну все достатньо якісно зроблено, приємний на дотик. А тобі як цей телефон? Тобі вже подобається? Так, да, як, ну, нормально собі телефон. Звичайно, не айфон, ну. Що таке? Ну так. Так, що у нас, що пишуть на Фейсбуці стосовно твого експерименту? Значить, пишу. Пишуть, значить, Наталі пише, да, трудності точно є. Я так думаю, це ж какой-то кошмар. Ось так навіть пишуть. Ні, це не кошмар. Нічого страшного? Ні, ну, я майже вся нафарбована українською косметикою за виключенням очей, тому що це малювали ваші візажисти. А, тобто ти сказав, у вас українська? Вони кажуть, ні. Так, тут, кажуть, ну, добре, помиляйте. Так, справжні жахи, пише Алекс, почнуться, коли справа дійде до українських чоловіків. Песимістичний погляд на українських як чоловіків. Як він правий. Так, а стосовно парфумів, от закінчиться в тебе французький парфум. Що далі? Чим будеш користуватися? Мені знайшли парфумера, який виготовляє парфум на території країни. Але це не масово. Але, да, але масовки в нас немає. Я подивлюсь на цього парфумера, тоді буду розуміти, рекомендувати його чи ні. Скажіть, будь ласка, зараз сезон відпусток. Чи ти збираєшся відпочивати, як розумію, тільки в Україні поки що? Так. Якщо вже українське. Так. Купальний костюм? Є. Український? Так, можна купити в Глобусі, є магазин. Шльопки українські? Теж можна купити. Так, шапочки для плавання. Я не пам'ятаю, для чого це потрібно. Ну, в басейні там плавати. Є такі українські? Я не користуюсь, тому не шукаю. І відпочинок також тільки так, в Україні? Так, ну, відпочинок в мене ще сильно пов'язаний з моєю там подальшою роботою, тому що ми вирішили зробити путівник з такими цікавими місцями по Україні. І в кожному регіоні, в принципі, є якісь виробники, є готелі і ресторани, які хочемо все зібрати в купу. Тому я, ну, звичайно, буду їздити багато по Україні, шукати місця для відпочинку. Наостанок, що порадиш українцям, які, можливо, вирішили зробити так само, як і ти, і відмовитись від чого за кордоном і перейти на український. Що їм порадиш? Ретельніше придивлятися до того, що продається десь на розкладках, на ринках і в маленьких крамничках. Пошукати. Так. В нас, до речі, є телефонний дзвінок. Доброго ранку, як вас звати і ваше запитання, тільки швидко, якщо можна. Доброго ранку. Доброго ранку. Мене звати Ірина, перший раз додзвонилася. Вітаємо вас. Ваше питання. Вітаємо. Ви дуже гарно виглядаєте. Дякую. Бажаю вам гарного експерименту і буде переходити на українське. О, бачите? Ой, дякую. Ви просто задоволено підтримувати. Мені доводиться виглядати, мати гарний вигляд, тому що, ну, треба ж якось пропагувати і хай... Все правильно. Да, дивляться і розуміють, що Юля, так можливо. Ну, пройшло 4 місяці, будемо слідкувати за вами і далі. Подивимось, що буде через рік. Ми збираємося робити ремонт. О, український ремонт. Ми з подружкою, головним редактором, дуже ми приїдемо до вас. Ми збираємося робити ремонт. Друзі, український ремонт – це дещо з чимось. Я думаю, що це буде дійсно цікаво. Бажаємо щастя і успіху у вашому експерименті. З нами була Юлія Савосіна і, як на мене, дуже цікава розмова. Далі новини ТСН з Марією.